максимум з того, що реально дійсно більше року команди не виступають. Немає міжнародних стартів, немає стартів, дуже мало стартів і українських. Тільки того року перший раз провели молодіжний чемпіонат України, яка змінилася вікова група. Чи спад впав, чи не впав, я не буду зараз оцінювати, тому що я буквально при команді другий місяць. Я займався перше національною збірною командою з тренерами дорослими. І це мій дебют з жіночої команди, молодіжними. Тому оцінювати поки що не буду, чи впав, чи не впав. Ну, розумію, що впав, тому що практики нема, досвіду нема. Це якийсь спад маленький має бути. Ну, це тим самим ще дозволяє бути трошки проголодатися і надіюся, що вони будуть голодні і краще про себе проявлять. Настаю на те питання, людина має здобути путівку, завоювати. Не просто вона є в вазі одна чи двоє є, і вона має їхати. Ні, має бути досвід роботи, має бути практика. Це мотивує і інші вагові категорії бути до роботи правильно. Чесно кажучи, здивований роботою дівчат, тому що хлопці деколи мають такі здатність. Не хочу нічого погано говорити, але мають варіант трошки спригнути за роботи, то дівчата, я сказав робити, вони працюють. Друга справа, наскільки якісно і добре, це вже інше питання, але вони працюють, це найважливіше. І збір дуже хороший, продуктивний, тринедільний збір був в Тисоці, який вони від А до Я допрацювали. Навіть я їм дав план роботи трошки такий чоловічий, прийшлося трошки план з роботи зменшити, тому що реально їм було забагато на сьогоднішній день. Одну категорію ми загубили, 81 кілограм, так сталося, що 81 кілограм немає зараз достойного противника. Одна дівчина травмувалася і вона вибула після останнього збору, не попадає на чемпіонат. А і замін немає, тому що зараз чемпіонат світу проходить 2002-2003 рік народження. Є хороші дівчата 4-го року народження в тій вазі. Ну, згідно правил, ми їх не можемо взяти. Ну, я все-таки настаю, що вони не мають їхати, прийде час і вони відбуксирують в тій вазі на майбутньому. От для мене те саме питання, ваше питання, дякую за питання, дуже воно хороше. Реально для мене те саме питання важливе. Я не розумію поки що рівня жіночого боксу і особливо молодіжного. Це для мене теж наука, і я після того, коли я побачу це, я зможу щось говорити. Я хочу побачити, бачу планку українського боксу. Я трошки переглядав YouTube планку європейського боксу, і тепер хочу бачити світовий рівень. Да, на Європі команда наша достойна, вона в лідерах йде. А як на світі, я зараз не хочу зробити свою думку, сказати, хочу подивитися, зрозуміти. Цей планку, рівень тої планки зрозуміти і побачити, тоді вам прокоментую. Я зрозумію, що так, тому що останній чемпіонат України серед дівчат і молоді було більше 300 учасників. Але тепер бажання хотілося, щоб кількість ми збільшили, появилася якість, щоб люди, тренера працювали більше на якісний бокс і були більш конкурентні як на Європі, так і на світі. Ну, жіночий бокс завжди де хаос в якійсь мірі був раніше. Зараз я бачу, дівчата починають, жінки і дівчата починають трохи боксувати. Все-таки наш український бокс більш технічний. Хаотичніший бокс інших країн, які ніколи не мають ніяких традицій, не мають ніяких дій. У нас все-таки бокс, я рахую, що він більш технічний. Всі знають, я не буду кривити душою, я до 16-го року заліта вже був дуже, не то що проти, я рахував, що жіночого боксу немає. Після Олімпіади 16-го року, коли Тетяна Коп виступила добре на Олімпійські ігри, чому добре, вона стала п'ятою, але мені прийшлося бути знаю куті, я здобув якусь певну повагу до жіночого боксу. Зрозуміло, я так само не маю, рахую, що жіночий бокс є жіночий бокс, і він десь має бути майже в мірі. Але, як я наговорю, воно вже є. Воно ввело олімпійський вид спорту, воно має право на життя. І тепер реально ми повинні тренера, ті, що вчили чоловічий спорт, навести якийсь порядок в жіночому боксі, порядок в смислі того року, направити то на якісний і достойний, як правильно сказати, хочу сказати, якісний бокс. Ну так. Трошки попрацювати, я вам розкажу трошки. Поки що на сьогодні день простіше з дівчатами оказалося, чисто спілкування варіанти, але якісніше поки що з хлопцями виходить. Я ще не буду говорити, що яка школа чітка появляється, бо тренера теж багато тренерів жіночих, які я їх мало знаю, вони чомусь теж не були сильно великі, багато їх бачив в чоловічому спорті. Воно, думаю, з часом таке появиться. Школа, з часом, якщо ми будемо розвивати спорт жіночий в Україні, в даному випадку бокс, то він таке, певно, школа, яка своя появиться, тому що тренера мають якісь досвід передають те, що вони вміють робити.